Друзі, всім привіт! Дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні, можливо, несподівано для вас, для моїх перфлюбителів, в мене буде нова рубрика – це розпаковка моїх посилок з сайту Temu. Що таке сайт Temu? Temu – це 4 літери, так як пишеться, так і читається. І це величезний інтернет-магазин, де я знайшла можливість купляти все потрібне мені для того, щоб робити відливанти, тобто відливати свої аромати для своїх знайомих, для своїх подружок, тобто ділитися своїми парфюмами. Окрім флакончиків, атомайзерів, фіолочок, там ще є різні гаджети, приспособлення, типу спеціальних шприців без голок, типу всяких вороночок, піпеточок, ну, всяке таке потрібно. Я вже ним користувалась, я випробувала ті гаджети і вам можу сміло рекомендувати. Окрім того всього, я туди, як зайшла на той сайт, я зрозуміла, що вийти звідти дуже важко і практично одразу я зробила і друге замовлення. Я зробила замовлення, подарок такий невеличкий своїй доці на 8 березня. Також я там замовила вишивки, вишивальні набори, повністю готові для використання. Там я замовила пяльця, там я замовила біжутерію. Ну, тобто досить так багато всього і досить таки недорого я замовила на тому сайті. Ну, знаєте, якщо порівняти з чимось, то приблизно щось як AliExpress, величезний вибір товару, величезний асортимент, все, що завгодно. Мені здається, що можна навіть провести паралель, да, що дуже подібний магазин. Я не знаю, які саме країни обслуговує цей інтернет-магазин. До сих пір ще в мене немає такої точної інформації, але знаю, що вони присилають свою продукцію на територію Євросоюзу, тобто в європейські країни, в скандинавські країни. Я от не знаю точно, чи висилає Temu в Україну. Можливо, якщо і ні, то скоро, можливо, і буде висилати. Ну і одразу хотілося б попередити ваші запитання і коментарі стосовно платних рекламних розсилок. Я збираюся повністю об'єктивно описувати вам ті чи інші продукти, подобається мені чи не подобається, варті вони уваги чи ні, чи варті вони тих грошей чи ні. Я не збираюся повністю облизувати все те, що мені безкоштовно прислали, і складати для вас солодкі казки про то чи інше. Я збираюся чесно вам розповісти свою думку про той чи інший товар. Отже, давайте будемо починати. Що ж я там замовила на тому сайті Temu? Мені не дали можливості обрати зі всього асортименту того магазина, що я хотіла би, дали мені перелік товарів, з яких я могла вибрати. І там було дуже багато пропозицій різноманітного світла, тобто кільцеві лампи, різні підсвіточки, різне декоративне світло. Я, звичайно, звернула саме на це увагу, бо мені це необхідно для того, щоб була якісна картинка в кадрі. Забагато світла не буває, і я набрала всякого різного. Давайте почнемо з вами, з моєї нової кольцевої лампи. До речі, якраз перед тим, як мені прийшла ця пропозиція від Temu, в мене моя перша кольцева лампа загнулася вже, і вона служила мені з 2019 року досить багато часу. Я її використовувала і для відео, для того, щоб робити своїм клієнткам брови. І якраз підіспіли ті кільцеві лампи від Temu. Ну і перше світло, яке я замовила, звичайна кільцева лампа. Діаметр цього кола 10 дюймів або 26 сантиметрів. Тут у нас є такий тримач для телефона. Ось це статичне місце можна змінити на ось такий плаваючий суглоб. І тоді голова лампи гнеться у всі абсолютно боки. Вона висотою приблизно 1,40 чимось, я точно не пам'ятаю, така тринога. Ну, звичайна собі така лампа, включається вона пультом, і тут можна ставити три позиції світла: холодне, нейтральне і тепле. Давайте з вами включимо. Так, це у нас мінімальне тепле світло, можна тут насиченість збільшувати. Бачите, це дуже-дуже яскраве. Тоді змінюємо освітлення, це нейтральне, це у нас холодне світло. Нічого особливого, дуже потрібна для мене річ, в хазяйстві мені дуже пригодиться. Наступне світло – це ось така вже невелика лампа, вірніше, розмір кільцевої лампи такий самий, як передньої, 10 дюймів або 26 сантиметрів, так само є тримач для телефона. Такий з пружинкою, так, який дуже добре тримає телефон, згинається та штучка, дуже зручно. Ось це статичне місце, воно регулюється і можна відкрутити і зробити
Зараз і зробити так, як вам буде потрібно. Наприклад, нахилити ту лампу вниз чи кудись в інший бік. Це дуже зручно через те, що я знімаю в різноманітних ракурсах. І це просто от необхідна річ. Вона така компактна, маленька, можна ставити на любу поверхню перед собою, на комод, на підвіконник, на якийсь стіл, брати з собою в дорогу. Ну, мені, для мене це дуже необхідна річ. Так само тут є пультик, так само є три програми. Це у нас яке світло, зараз ми подивимося. Це у нас тепле, це у нас нейтральне, це у нас холодне світло. І так само є самий максимум і самий мінімум. Ой, прикольно, дівчата. Ви знаєте, я не знаю навіть, як я раніше обходилася без таких гаджетів, адже це дуже-дуже необхідно і дуже зручно для того, щоб вам було приємніше дивитися на блогера гарно освітленого в кадрі. Так, наступна лампа, і це знов кільцева лампа, і знов 10 дюймів, 26 сантиметрів, знов тримач для телефона. Ось це місце також тут рухоме, і це максимальна її величина, тобто її можна вполовину скоротити. І ось така, бачите, підножка, скажімо так, підставка для тої лампи, для того, щоб знімати щось під нею. Вона згинається ось так, я покажу вам ще підзнятий кадр, і дуже зручно робити ручну зйомку. Для мене це дуже важливо, я знімаю флакони, я часом знімаю якісь блюда, які готую. Ну, дуже потрібна штука, тут так само є пультик, як і в попередніх, так само воно все регулюється, і воно мені точно пригодиться. І пригодиться не тільки мені, я впевнена, що хтось, наприклад, хто займається ведінням блога, вишиває, в'яже, показує близько свої руки, це дуже класна штука. Єдине, що мені не сподобалось, знаєте що, коли у вас важкий телефон, як мій телефон, наприклад, ось цей великий, він дуже громоздкий, важкий, і я якраз на ньому робила експеримент, і мені здавалося, що, знаєте, коли я от знімала, лампа була так нахилена, досить високо, і мені здавалося, що так трошки підштовхне пальцями, ця конструкція вся завалиться, бо переважує той важкий телефон. Хотілося б, щоб ці підпоручні такі ножки якось продумали трошки довшими, тоді було б більш безпечно, а так постійно думаєш про те, щоб та конструкція не завалилась. Ну, в принципі, прикольно придумано, але чуть-чуть не продумано. Так само там є пультик, так само переключаються яскравість, відтінки світла. Супер, класно, але, тим не менше, мінуси все ж таки є. Так, наступне, що я замовила, ось такий цікавий агрегат. Бачите, як воно виглядає? Це така, типа, селфі-палка, можна з неї ось так ходити. Тут є мікрофон, тут є світло і тут є тримач для телефона. Можна перевернути і зробити вертикальну позицію для телефона. І також ось цю селфі-палку можна розложити на підставку і поставити на якусь поверхню. Дуже зручна штука, я вже з нею знімала відео. Мікрофон підключається до телефона, але до айфона, звичайно ж, там нема входу. Коротше, все, решта, крім айфонів. Він працює на батарейках, на пальчиках, по-моєму, три штучки, я вже не пам'ятаю, але тоненькі пальчики. І тут є також три режима світла, нейтральне, холодне, ну, в общем, тут зараз я не бачу, холодне, нейтральне і тепле. Теж дуже класна, дуже потрібна мені річ. Уже нею користувалася і буду користуватися і далі. Можливо, візьму з собою в дорогу, як поїду в Україну, бо блогеру постійно щось кругом треба знімати. Та й не тільки блогеру. Зараз у нас всі кругом блогери, всі щось знімають. Або в Тіктоку, або в Фейсбуці, або в Інстаграмі всі щось виставляють. Тому я думаю, що це для багатьох буде потрібна штука. Так, наступна штука, яку я вам покажу, дуже класна, як виявилось, бо я не думала, що стільки функцій вона має. Це бездротовий динамік, бездротова колонка, яка працює через Bluetooth і також бездротова зарядка телефону. Також тут є у нас годинник і ще обіцяють ефект сходу сонця, коли от годинник, ти будильник завів на якусь годину, в тебе в цей момент починає ніби сонечко світити в хаті, і тобі легше просинатися. Я ще тої функції не докопалась, як її там включити, але все решта мені дуже сподобалося. Ось така штукенція, бачите, зараз я її включу і вам зблизька більш покажу всі її режими.
виглядає дуже симпатично і стильно, як на мій погляд. Світиться різними кольорами, зараз все ви то побачите. Тут у нас циферблат з годинами наставляється. Дочка мені вже наставила годину, просто треба зараз включити і ви побачите, що година засвітиться. Тут ось це місце, куди ставиться телефон зверху, і він заряджається дуже швидко. Ну і ось це, бачите, дирочки динамік, через який йде звук, який у нас підключається через Bluetooth. Треба включити зараз в сіть, в мережу, і я покажу, як він діє. Так, ну що ж, поставила я той телефон на зарядку і спостерігаю, наскільки швидко він заряджає, чи взагалі заряджає. По звуку що можу сказати? Якщо відео на YouTube досить голосне, то в принципі звук можна збільшити досить до голосного. Да? Якщо таке досить помірне по звуку, то не розганяє сильно колонка, тобто не додає звуку, а мені би цього, звичайно, дуже би хотілося в деяких ситуаціях, коли дуже тихо записує автор своє відео і не хочеться тримати той телефон біля вуха. От саме так я хочу використовувати цю колонку. Ну і також я люблю слухати голосну музику, для цього вона мені теж знадобиться. Так, наступне, що я вам покажу, різні гаджети для кухні. Ось така ось штука бірюзового кольору. Не хочеться поршати, але нічого не поробиш. Ось така штучка для того, щоб промивати крупу. Або рис, або гречку, що ви там миєте. Мені, наприклад, завжди незручно, бо я рукою тримаю, зливаю воду з миски, а тут, бачите, вже придумали за нас дирочки такі. Коштувало абсолютно недорого, дуже потрібна річ, і я її зараз буду пробувати, як вона діє. Ще одна штука – це підставка під ложки. Для мене це завжди, знаєте, ідея фікс. Куди положити ложку? З кастрюлі, або щось мішаєш, щось готуєш, або лопаточку якусь. І ось є така штукенція пластикова. І сюди кладеш ложечку, вилочку, чим ти там мішаєш, чим ти працюєш. І нічого ніде не капає, по-перше. Тобто поверхня стола чиста. Ну і відповідно не маститься об, можливо, не дуже чисту поверхню. Та сама вилочка і та сама ложечка. Дуже прикольна штука. Я колись користувалася спеціальними такими великими ніби ложками-підставками. Були в мене, але вже вони або потріскалися, або вийшли вже з ладу. Ну і тут в мене в Польщі немає, а зараз я просто звичайним блюдцем користуюсь. Ну от хотілося мені якогось такого спеціального приспособлення. Ну і ще одну штуку я собі замовила для тіста. Зараз вам покажу. Класна штукенція, такий ролик, який розрізає частково тісто. Тобто робите, наприклад, перший слой тіста, намазали чимось, або наложили яблук, або повідлом, або якимось кремом, і зверху другу частину тіста ви розрізаєте, і виходить, що вона такими як дирочками, як плетена корзинка. Я бачила, як це виглядає на фотографії, постараюсь вам вставити ті всі фотографії, щоб ви побачили. І я бачу тут в Польщі дуже багато таких булочок слойоних продається, розрізані саме таким приладом. Прикольна штука, рада, що він в мене появився, правда, ще не пробувала, як він працює, ну думаю, що все з ним має бути добре. Ну і останнє, що вам покажу, абсолютно вже дрібничка, така двостороння лента, двосторонній липкий скотч. Давайте з вами відкриємо, для того, щоб щось кріпити до стін чи якихось поверхній. І по ідеї цей скотч має витримувати досить велику вагу, навіть якусь картину. Я ще не пробувала, я спробую, обов'язково вам розкажу. Я не брала дуже великий рулончик, бо там були різні розміри, я взяла меншенький, щоб спробувати. У мене є купа ідей, я хочу щось понавішувати на стіни, але, звичайно, дирки тут робити не можна. І хочу спробувати саме за допомогою цього скотча причепити різноманітний декор тут.
так що зі всім буду з вами ділитися. Так, ну що ж, на цьому, я думаю, сьогодні вже достатньо. Вас чекає на моєму каналі обов'язково ще друга частина, бо там ще рівно половина такого цікавого барахлішка з тої великої посилки, що мені прислали. Я зі своїми новими лампами прощаюся з вами і, в принципі, від чистого серця можу порекомендувати цей сайт не через те, що мені прислали ці продукти на огляд безкоштовно, а через те, що я помітила в них таку цілком нормальну середньостатистичну якість за нормальні кошти, бо я промоніторила ціни, і мені прийшлось би все рівно десь замовляти свою кольцеву лампу, можливо, і на тему би я це замовила, якщо б мені не прийшла така пропозиція. В принципі, якість нормальна, сервіс нормальний, доставка нормальна, ціни нормальні, в принципі, замовляти можна. Ось такий мій вердикт. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Можливо, ви замовляли щось на тому сайті. Можливо, ви вже з ним знайомі і давним-давно там робите замовлення. Я із задоволенням почитаю, як завжди, ваші коментарі. Побачимося з вами зовсім скоро у моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Всіх цілую, обнімаю. Слава Україні! Па-па!